зараз я знаходжуся у центрі Донецька, який зараз підконтрольний Донецькій Народній Республіці. І зараз тут відбувається концерт з нагоди Дня Солідарності молоді. І користуючись такою нагодою, коли тут знаходиться дуже велика кількість людей, я хочу влаштувати перевірку на толерантність до україномовних. А яким ви бачите майбутнє Донецька? Хочеться вірити, що хороше. А яким саме з політичної точки зору? Чи можливе, на вашу думку, примирення з Україною? Не знаю. Ну, а як от ви відчуваєте саме? Давно пора вже знаходити якийсь общий. Ну, ребят, все вот это вже надоело. Всім. Просто, щоб був мир і все було класно. Ясно, дуже дякую. Доброго дня. Скажіть, будь ласка, яким ви бачите майбутнє Донецька в політичному плані? Чи можливо примирення з Україною? Я вам скажу одно. Я не українець, я росіянин. І скажу одно, що ми за всіх православних. Якщо ви хочете сказати правильно, скажіть нам. Але ви живете в Донецьку? Так. Да. От мені цікава ваша думка з приводу мене, того... Пожалуйста, якщо хочете зі мною спілкуватися по-русски, українського я не розумію. Я зрозуміла. Ви можете щось сказати з цього приводу? Я не розмовляю українською. Ви можете російською. Ви можете російською. Ми всі русські. Неважливо. Пожалуйста, не хочете зі мною говорити по-русски. Удачі вам і доброго дня. Я зрозуміла, дякую. До свидання. Доброго дня. Скажіть, будь ласка, яким ви бачите майбутнє Донецька? Отлично. А як ви вважаєте, чи можливо примирення з Україною, чи якийсь інший шлях? Якщо там власть поміняється. Якщо там зміниться, так? Так. А найкращий вихід для вас який? Це незалежність Донецька, чи це приєднання до України, примирення, чи це приєднання до Росії? Значить, самостоятельність Донецька. Угу. Самостоятельність Донецька. Все одно з Росією, не з Україною, ну, щоб не було фашизму, который сейчас в Киеве. Зрозуміло. А ви з якого каналу? Я не з каналу, я знімаю для свого YouTube-каналу. Мене звати Валерія Івашкіна. Да. Дякую. До побачення. До побачення. Доброго дня. Скажіть, будь ласка, а яким ви бачите майбутнє Донецька? Аналогічно то же саме. Просто муж і жена. Там вас дуже люблять. Ви розумієте, дівчинка, діло в тому, що в Донецьку є вулиця, носяща мою фамілію. У меня тети погибли в 43-м году здесь. И эта улица сейчас разбита снарядами украинской армии. Как я могу относиться? Ясно, дякую. Шукаем далі. Доброго дня. Скажіть, будь ласка, яким ви бачите майбутнє Донецька? Хороше. А в політичному плані? Чи примирення з Україною, чи незалежність, чи може приєднання до Росії? Ну, я точно не могу на этот вопрос ответить. Ну, як ви відчуваєте? Я просто хочу зрозуміти, дійсно, чого бажають люди, які тут живуть. Міра. Тобто не важливо, в якому політичному статусі, головне, щоб був мир. Так. Дякую. Доброго дня. Скажіть, будь ласка, яким ви бачите майбутнє Донецька в політичному плані? Фотографію? А? Ні-ні-ні. Я питаю... Доброго дня! Скажіть, будь ласка, яким ви бачите майбутнє Донецька? Убери камеру, сказав. Окей. От такі от злі тут солдати. Дівчата, доброго дня! Скажіть, будь ласка, яким ви бачите майбутнє Донецька? Незалежність чи примирення з Україною, чи може приєднання до Росії? Я думаю, на скоріше всього, присоєднання до Росії. Угу. Ви також так вважаєте? Так. Добре, дуже дякую. Доброго дня! Скажіть, будь ласка, яким ви бачите майбутнє Донецька? Незалежність, примирення з Україною чи приєднання до Росії? Чиста незалежність від України і приєднання з Росією. Так. Ясно, дякую. Доброго дня! Скажіть, будь ласка, яким ви бачите майбутнє Донецька? Чи це незалежність? Чому ви на українській мові балакаєте? А от...
Так вийшло. Якщо ви хочете відповісти... Ви не можете перекладати на російську? А вам так незручно? Ні, ну ви можете відповісти не, російською, ну для мене це не проблема. Навіщо ви мене знімаєте? Я можу на українською і на російською. Ні, ну ви хочете відповісти? А? Хочете відповісти? Яким бачите майбутнє Донецька? Не хочу відповісти. Ну, то есть... Окей. Це тому, що я українською розмовляю? Мабуть, так. Ясно, дякую. Давай до молодих хлопців підійдемо. Доброго дня! Скажіть, будь ласка, яким ви бачите майбутнє Донецька? Незалежність, примирення з Україною чи, може, приєднання до Росії? Примирення з Україною? Ну, не знаю, я не знаю, нічого не скажу вообще. Ну, так. Ясно. А ви як гадаєте? Ніколи. Дякую. Доброго дня! Скажіть, будь ласка, яким ви бачите майбутнє Донецька? Ні. Не скажете? Бачите майбутнє Донецька? Це незалежність, чи може примирення з Україною, чи приєднання до Росії? Не розумію, що ви говорите. Ясно, добре, дякую. Майбутнє Донецька. Незалежність, незалежність, чи може примирення з Україною, чи приєднання хороше до Росії. А з цих варіантів? Ясно, дякую. Доброго дня. Скажіть, будь ласка, яким ви бачите майбутнє Донецька? Примирення з Україною, чи незалежність, чи може приєднання до Росії? Не з Україною точно. Не з Україною. А чому не з Україною? Україна все показала, все, що вона може зробити для нас. А що краще, незалежність Донбасу чи приєднання до Росії, як ви гадаєте? Та время покаже. Зараз не можете щось сказати, так? Я думаю, время покаже. Ясно, дякую. Доброго дня. Скажіть, будь ласка, яким ви бачите майбутнє Донецька? Це незалежність чи примирення з Україною, чи приєднання до Росії? Дайте мені віддихнути. Доброго дня. Скажіть, будь ласка, яким ви бачите майбутнє Донецька? Незалежність чи примирення з Україною, чи приєднання до Росії? Приєднання до Росії. Процвітаючий Донбас. Дуже красивий. Його буде процвітати ще краще, ніж Ясно. З Росією, звісно, краще. Краще з Росією, так? Аніж незалежність. А по-другому вже ніяк не виходить, тому що ми рідні. Ми одна країна. Це Росія, що туди по-другому і бути не буде. Ясно, добре, дякую. Прося у чоловіків сподано. Доброго дня. Скажіть, будь ласка, яким ви бачите майбутнє Донецька? Це незалежність чи примирення з Україною, чи приєднання до Росії? Незалежність. Незалежність. А ви як гадаєте? Окей, все.
Доброго дня. Скажіть, будь ласка, яким ви бачите майбутнє Донецька? Незалежність, примирення з Україною чи, може, приєднання до Росії? На даному етапі диктатура з України. Ми слишком много зробили, щоб наша сім'я тонула. Все, ребята. Дякую. Доброго дня. Скажіть, будь ласка, яким ви бачите майбутнє Донецька? Це незалежність, примирення з Україною? Довго не на українському. Ні, ви можете відповідати російською? Звісно, незалежність. Незалежність? Звісно, незалежність, я віддільно, своїм государством. Краще незалежність чи приєднання до Росії? Звісно, краще бути автономією, ну, в составі Росії. Ніяким боком не в Україні більше. Ясно, дякую. Майбутнє Донецька. Незалежність, примирення з Україною чи, може, приєднання до Росії? Ви спеціально мене знімаєте? Ну, я знімаю, бо хочу, щоб глядачі розуміли, що я питаю людей і даю їм змогу відповісти те, що вони думають, а не там не розуміють. Будь ласка, представ. Валерія Вашина, журналістка з Одеси. Ось моє посвідчення. Зараз продовжую.